В Одесі пройшов всеукраїнський інклюзивний форум для людей з інвалідністю. Учасники обговорили архітектурну доступність для містян з додатковими потребами та з якими проблемами вони стикаються, мешкаючи в Одесі. За їхніми словами, хоч в місті потроху з'являються умови для вільного пересування людей з вадами слуху чи зору, а також маломобільних одеситів, проте наразі говорити про доступне середовище ще зарано. Як приклад, наводять різноманітні соціальні об'єкти, зокрема школи, лікарні та державні установи, у яких відсутні пандуси та перила. Все, що стосується культури, театру, музеїв, у нас абсолютно нет доступності. У нас ми іще поміщення, де ми можемо провести форум. Ми вияснили, що у нас буквально дві гостиниці, які доступні, які мають номера для людей з інвалідністю, санузел. У нас дуже багато і все робиться максимально доступно для людей з інвалідністю. Не обов'язково чоловік на коляскі. Також це і відноситься для сліпих, дорожки тактильні, роблять переходи удобні. Три дні лежить в каюті. До Туреччини прибуло судно з мертвим українцем на борту. Про це у своєму відеоблозі повідомив юрист з морського права Микола Гольбін. За його словами, йдеться про судно «Тор», що ходить під прапором Маршалових островів. Про інцидент він дізнався від членів екіпажу. Як вони розповіли, помер чоловік ще в порту Одеси, небіжчика тримають в сидячому положенні. Судновласник не зняв померлого з балкера у водах України, а мав це зробити лише після прибуття до Стамбула. За словами юриста, для оформлення необхідних документів потрібен час, а екіпаж у стресовому стані через епідеміологічну загрозу. Причини смерті наразі невідомі. Тіло мають доправити в Україну літаком, проте коли саме – невідомо. Правоохоронці викрили підпільний гральний заклад в Роздільнянському районі Одеської області. Він працював під виглядом магазину побутової техніки. Постійних клієнтів пускали за дзвінком. До закладу завітали і поліцейські разом з працівниками Служби безпеки України. Правоохоронці вилучили 30 комп'ютерів, гроші, мобільні телефони та документи. Наразі шукають всіх причетних до організації. Їм загрожує штраф із забороною займатися певною діяльністю строком на один рік.